Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні понеділок, 28 червня. Україна святкує День Конституції. Основному закону – 25. Тож щиро вітаємо всіх із цим особливим святом. Як святкує Дніпропетровщина – дивіться далі у випуску. 25 років від дня народження. Сьогодні Україна святкує День Конституції. Долучилася до урочистостей і Дніпропетровщина. 3270 гривень за екземпляр. В Україні випустили пам'ятну монету 25 років Конституції. Охайні доріжки, сучасне освітлення, дитячий майданчик, фонтан та багато зелені. У Царичанці після реконструкції відкрили центральну площу. На варті правопорядку та власного здоров'я. Викладач одного з дніпровських вишів написав та видав книжку про стресостійкість поліціянтів. Тренувальна база для всієї громади. У Карпівській опорній школі будують сучасний стадіон. І тепер про це та інше більш детально. 25 років від дня народження сьогодні святкує Конституція України. Її ухваленню передували 6 років підготовки та ніч запеклих суперечок. Проте 28 червня 1996 року українці нарешті отримали основний закон держави. Сьогодні ж на урочистому засіданні в парламенті президент Володимир Зеленський повідомив, Національний архів Швеції передав Україні 3 копії Конституції Пилипа Орлика, яку називають першою писемною Конституцією Європи. А до 30-річчя незалежності в Україну привезуть оригінал цього документа. Всі охочі зможуть побачити його у Софійському соборі. Сьогодні дніпрянин Олександр святкує свій 25-й день народження. Він із Конституцією України – ровесник. Хлопець розказує, він закінчив школу, університет, змінив кілька робот та познайомився з багатьма людьми, які нині невід'ємна частина його життя. За 25 років, каже Олександр, багато чого встиг зробити, але переконаний, зараз життя тільки починається. Духа юності вже немає абсолютно, тому що помінялися орієнтири, помінялося мировоззрення абсолютно. Знаєте, такой еще переходный возраст, такой небольшой. Чувствую задор, чувствую желание, чувствую потенціал. Олександр старший за Конституцією на 7 годин. Основний закон ухвалили 28 червня 1996 року о 9-й. За проголосували 315 депутатів. Але ці події передували майже 6 років підготовки і ніч запеклих суперечок. Каменем спотикання стало розподіл повноважень між різними гілками влади, державна символіка, статус Криму та російської мови. Є Конституція. У Конституції 15 розділів та 161 стаття. У них закріплені суверенітет та територіальна цілісність нашої держави, основні права, свободи і обов'язки громадян. За 25 років основний закон змінювали 7 разів. Історики кажуть, ці корективи зазвичай збігалися з приходом до влади нових президентів. З того часу зменшились повноваження президента, тобто вони були у Леоніда Даніловича більшими, ніж зараз. Вперше це змінилося з часів Ющенка, коли внаслідок Помаранчевої революції було прийнято рішення перейти на парламентську президентську республіку, була перед цим президентська парламентська. Янукович її знову поміняв на президентську парламентську, і після цього вже, після агресії російської і втечі Януковича, знову поновили деякі норми Конституції вже того ж Ющенка, за часів Ющенка. За даними соціологічних досліджень Фонду демократичні ініціативи, майже половина українців ніколи не читала основний закон держави, а дві третини переконані, йому потрібні зміни. Напередодні 25-річчя Конституції ми поцікавилися у дніпрян, що вони знають про цей документ. Знаєте, коли День Конституції? Знаю. Ну, можна, пожалуйста, не надо. У якому році була прийнята Конституція? В 91-му, в 93-му. А при якому президенті? Леонід Кравчук. Кучма. Основний закон України, держави, котрий повинен надавати права і обов'язки громадянам і гарантувати якісь, знову таки, гарантувати якусь чи безпеку і права. Про що йдеться у 57 статті?
Зачитаєте нам? Кожному гарантується право знати свої права та обов'язки. Конституція гарантує право громадян на свободу слова, віросповідання, освіту, захист честі та право вибору. Однак наш герой, ровесник Конституції, переконаний, далеко не всі українці знають про свої права і обов'язки, тож їм варто частіше зазирати до цієї книжки. Знати свої права, обов'язки, основні положення просто необхідно, тому що орієнтуватися в правовому полі так чи інакше прийдеться. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі з нагоди Дня Конституції поклали квіти до пам'ятника молодому Тарасу Шевченку, одному з борців за незалежність і свободу українського народу. Відзначити свято прийшли представники обласної та міської влади. Долучилась молодь і небайдужі містяни. Для нас це просто це традиція, це класика, це те, що не змінюється кожного року. На майже всі державні свята ми завжди там, де можна вшанувати, віддати шану, там, де можна подякувати. Час настав. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради України законопроєкт, який визначив як невідкладний для розгляду. Він про великий державний герб. За словами глави держави, ухвалення основного закону України ознаменувало низку важливих речей. Українська мова отримала статус єдиної державної, гривня – статус національної валюти. На законодавчому рівні закріпили державні символи – синьо-жовтий прапор, тризуб та гімн. Проте чверть століття й досі не затверджений єдиний державний символ, який передбачений Конституцією – Великий Герб України. За ці роки дійсно було багато різних конкурсів, суперечок, бували сварки, думки різні, різні бачення – це нормально, це демократія. І я гадаю, що у рік 30-ліття незалежності і 25-ліття нашої Конституції потрібно у цьому питанні нарешті поставити крапку. А тому, відповідно до статті 93 Конституції України, я вношу на розгляд Верховної Ради України проект законопроекту про великий державний герб України. 3270 гривень за екземпляр. В Україні випустили пам'ятну монету – 25 років Конституції. На аверсі на матовому фоні пазла позолочений малий державний герб. Праворуч від нього номінал монети – 10 гривень. Вгорі напис «Україна», а внизу – рік карбування – 2021. На реверсі – дзеркальні солетні зображення, які уособлюють народ України і символізують, що кожен українець – частина одного цілого. Праворуч – малий державний герб та написи «Конституція», «Україна». Монету випустили обмеженим накладом 25 тисяч екземплярів. Дослідники «На старт». До 25-річчя Конституції Міносвіти України та Рада молодих учених оголосили конкурс дослідницьких робіт серед студентів та молодих науковців вишів, закладів фахової передвищої освіти і наукових установ. Він проходитиме з 1 липня по 31 серпня 2021 року. Протягом липня конкурсанти готуватимуть свої наукові роботи. Дедлайн подання досліджень на розгляд журі – 5 серпня. Результати оголосять до 31 серпня. З Україною в серці. У Дніпропетровському держуніверситеті внутрішніх справ до 25-річчя Конституції влаштували святковий флешмоб. Елементи стройової підготовки, урочиста хода з прапорами, хореографія, співи та гра на музичних інструментах. Усе це вдало поєднали у виступі понад півсотні майбутніх поліціянтів. А ще курсанти органічно вплили до святкової акції «Почесну варту» з карабінами. Завершило дійство привітання. Для мене подібні заходи – це символ. Символ того, що наш народ здатен об'єднатися заради спільної цілі. А щодо Дня Конституції, то для мене це ще одна згадка про те, що ми живемо у прогресивній, сучасній та правовій державі. Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ відзначає це свято патріотичним флешмобом. Наші працівники, наші здобувачі вищої освіти, майбутні офіцери поліції, юристи, економісти, психологи, фахівці в галузі управління, міжнародних відношень,
сьогодні показали відверту демонстрацію того, що вони вірять в нашу державу, вони вірять в її майбутнє. День Конституції – єдине державне свято, закріплене в Основному законі України. Цей день в країні – офіційний вихідний. Чи гортали дніпряни Конституцію, чи є в них улюблені статті закону, та як сьогодні відзначають свято, дізнавався Стас Коновалов. Конституції 25. Відкритий пішов у люди, щоб дізнатися, що для дніпрян значить цей день. Свято прав та свобод, чи просто додатковий вихідний. Дніпрянин Олександр відпочиває з родиною на набережній. Вони надають перевагу активному дозвіллю, тож катаються на самокатах. Чоловік каже, для них це просто додатковий вихідний. Це державний праздник, і в тому числі додатковий вихідний для людей, щоб провести його з сім'єю. А ось у дніпрянки Тетяни сьогоднішній день навпаки робочий. Однак, зізнається, навіть якщо б не працювала, 28 червня для неї особливий день, а не просто вихідний. Хочеться, аби всі пам'ятали про те, що сьогодні був прийнятий наш найголовніший закон країни, і який говорить про те, що людина, її честь та гідність, її безпека є найголовнішою соціальною цінністю для держави. Поніжитися у святковий день на сонці вирішив і Денис. Чоловік говорить, Конституцію України вважають однією з найдемократичніших в світі. Втім, більшість статей – це лише слова на папері. К сожалению, на сегодняшний день наша Конституция Украины не выполняется совершенно никак. Сам закон прописан шедеврально, но не выполняется никем. І боюсь, що виповнити в нашій країні його невозможно. Провести День Конституції із вудкою вирішила пані Неля. Жінка цитує нам свою найулюбленішу статтю Основного закону. Джерелом влади є народ. Для одних дніпрян День Конституції – звичайний вихідний, для інших – визначне свято. Проте кожен, з ким ми поспілкувалися, переконаний – день народження Основного закону – це не лише привід відпочити, але й згадати про свої права, свободи і обов'язки. З праздником Конституції! Пусть ми будемо жити щасливо, весело і без проблем. Шановна країна, вітаю з Днем Конституції! Хай щастить всім! Я хочу побажати всім українцям в цей день, щоб вони пам'ятали, що єдиним носієм суверенітету і джерелом влади в Україні є народ. Тобто все в наших руках. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Сучасний спортмайданчик для всієї громади. У Карпівській опорній школі будують сучасний стадіон. Зараз підрядники готуються облаштовувати футбольне міні-поле. А ще нові волейбольну, баскетбольну та легкоатлетичну ігрові зони. Стадіон, який там був, кажуть місцеві, вже давно потребував капремонту. Утім, вже незабаром у дітей з'явиться нова сучасна база для занять спортом. Тут будуть гімнастичний простір та легкоатлетичні доріжки з гумовим покриттям. По периметру встановлять огорожу та ліхтарі. Будуть створені комфортні, а головне, мабуть, на сьогоднішній день безпечні умови для занять фізичною культурою, для проведення дозвілля наших вихованців. Ну, ми також сподіваємося, що не тільки наші вихованці зможуть займатися спортом, а що ми зможемо популяризувати спорт і серед жителів громади. Будуються по всій області нові спортивні майданчики та стадіони. І саме такий об'єкт будується і у селі Карпівка. В цьому році діти вже зможуть на шкільному стадіоні та спортивній площадці займатися спортом, активними видами спорту. І дуже приємно, що саме дітлахи цієї школи і не тільки можуть розвивати себе. Охайні доріжки, сучасне освітлення та багато зелених насаджень. Такий тепер вигляд має центральна площа Царичанки. Замість розбитих тротуарів – сучасна зона для дозвілля і відпочинку місцевих жителів. Площу виклали тротуарною плиткою, встановили ігровий майданчик, облаштували паркові зони. Її окраса – фонтан. Реконструкція обласним коштом. На це з бюджету виділили понад 10 мільйонів гривень. Окрім центральної площі, у Царичанці відкрили і відремонтовану публічну бібліотеку з культурно-діловим центром.
завдяки такому місцю, як фонтан, як така зона відпочинку, воно набуває такого значення масштабного. Діти радіють, молодь гуляє. Я думаю, що це дуже-дуже буде таке місце скупчення багатьох людей. Це дуже, дуже круто. Мешканці отримали дійсно сучасне місце відпочинку, в якому будуть відпочивати як дорослі, так і їх малеча. Все це зроблено до Дня Конституції України. Можемо подивитися, що площа виложена тротуарною пліткою, вимощена. Сучасні лави для відпочинку, зелене насадження. Вода одна, а рішень безліч. У Дніпрі з'явився центр чистої води. Його гості мають унікальну можливість побачити технології, придбати найсучасніші комплекси водоочищення і навіть спробувати на смак H2O. На відкритті побували і мої колеги. Цього моменту у Дніпрі чекали не один тиждень, а може й рік. Другий магазин в Україні. Друзі, під ваші оплески. Із 2017 року компанія «Аквадар» знайомить дніпрян з найсучаснішими рішеннями у галузі водоочистки і тим самим привчає до культури споживання води. І відкриття центру чистої води – це наступний крок до розвитку, кажуть фахівці. Я можу з гордістю сказати, що тут дійсно зібрано найкращі кращих фільтрів в світі. Це компанія PVT, Best Water Technology, австрійська компанія, ведучий бренд, який производить найбільш технологічне обладнання по водоочистці в світі. І компанія «Екософт» – це наш український бренд, который экспортирует в 60 стран мира свою продукцию и является абсолютним лідером серед українських компаній в производстві водоочистки. На відкритті шоуруму гостям представили останні новинки у системі водоочистки. Вони дозволяють вирішити будь-які потреби клієнта, пов'язані зі споживанням якісної води. Серед послуг «Аквадар» – проєктування комплексів водоочищення, продаж, монтаж, сервісне обслуговування і оренда станції очищення води під ключ. Унікальний фільтр механічної очистки компанії «ВВТ». Называется он «Никапли мимо». Его уникальность в том, что не нужно перекрывать воду, вы его открываете. И действительно, вот видите, он под давлением, капли у меня не прибылось. Ще один ексклюзивний пом'якшувач води представлений тільки в шоурумі. Справжній розумний дім у сфері водоочищення, стверджують спеціалісти. Он сам заказує в сервісній службі соль. Без участия, скажем так, клиента, да, у него есть огромное количество функций, абсолютно беспроблемно справляется с любыми задачами, даже самыми тяжелыми водами. Коли справа стосується здоров'я, кажуть у компанії «Аквадар», клієнт дуже вибагливий і рідко прощає помилки. Тож певні, сьогоднішня подія – ще одна сходинка до того, щоб ринок водоочистки став більш технологічним і клієнтоорієнтованим. В тому, що ми транслюємо технології, ми транслюємо продукти, ми транслюємо підход в кожній із таких магазинів. І, по суті, ви зараз знаходитесь на території заводу, офісу «Екософт» і можете напряму спілкуватися з производителем. Я за те, щоб люди пили воду як можна більше і як можна чище. Ця вода була. Я сьогодні отримала в подарунок обратний осмос, тобто очиститель. Я чесно скажу, що у мене такого не було. І я його обов'язково поставлю і дам свій відзив, тому що я вважаю, що вода має бути дуже хорошого качества, тоді буде менше проблем у людей со здоровьем, с докторами, с аптеками и даже с ковидом в том числе. Центр чистої води знаходиться у середмісті Дніпра за адресою вулиця Михайла Грушевського, 5/7. Мар'яна Рісовська, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Освіжись і прямуй далі. На вихідні в середмісті Дніпра рятувальники обливали водою зі спеціальних рамок всіх охочих. Сервіс працював протягом 2 годин на пішохідній частині вулиці Короленка. Воду подавали з пожежної 5-тонної цистерни. У такий спосіб ДСНСники вирішили допомогти городянам не перегрітися на сонці і разом з тим підняти настрій. Особливо раділи дітлахи. Після душу їм роздавали кульки та прапорці. Якщо температура триматиметься вище плюс 30, такі освіжаючі рамки, кажуть рятувальники, встановлюватимуть повсякчас. Ми такі акції проводимо по охолодженню міста з 2017 року. Якщо раніше ми поливали з пожежних рукавів, з пожежних цистерн, і у нас локація була на фестивальному причалі, то сьогодні ноу-хау наше. І ця вода чиста, вона в лівньовки потім стікає. Все продумано, скажімо так. Замечательно, особливо після такого сильного сонця. Це прекрасна річ.
крыши. В идеале, если бы она здесь была летом, конечно. Тем более вода даже, я смотрю, чистая. Потому что, например, в фонтанах сейчас ужасное состояние воды. На сторожі правопорядку та власного здоров'я викладач Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Кирило Недря написав та видав книжку. Вона про стресостійкість поліціянтів. У посібнику поради, як не напружуватися і залишатися в гармонії з собою. Автор наголошує, ці рекомендації стануть у пригоді не тільки правоохоронцям, а й будь-кому. Гортала книгу і знімальна група відкритого. Офіцер Збройних сил України, захисник Донецького аеропорту, командир підрозділу та викладач. Нині Кирило Недря – завідувач кафедри гуманітарних дисциплін в Університеті внутрішніх справ, а поза роботою пише книжки. Його дебют – посібник про стресостійкість у роботі копа. Успішність поліцейського і успішність його кар'єри, да, вона напряму залежить від цих вмінь та навичок. Да, тому що всі ми маємо розуміти, що насправді поліція – це… це не робота про рожеве, про яскраве і про приємне. Ні. Наклад книги – понад 250 примірників. Порадами Кирила Недрі про стресостійкість користуються майбутні правоохоронці різних українських вишів. 18-річний Денис Жернаков про стрес у роботі говорить в майбутньому часі. Однак про його приборкання замислюються вже сьогодні. Поліцейський повинен бути стресостійким, тому що в своїй професії він буде часто зустрічатися зі стресом, якісь небезпечні ситуації, і суспільство повинно відчувати, що він спокійний, тому що це все передається людям. А от патрульним Михайло Горобцов не з чуток знає, скільки стресу в роботі копа. За 10 років служби в правоохоронних органах, каже, стрес на кожному кроці. Конфліктні ситуації, переслідування та стрілянина. Тому напрацював власний рецепт стресостійкості. Дуже важливо в роботі патрульного поліцейського – це стрес дозірувати. З помощью коллег первонаперво. То есть никогда не нужно стесняться там просить помощи. Важно понимать ресурсы собственного организма, собственного, скажем так, интеллекта. Это не тайна. Психологи наголошують, стати заручником стресу може будь-хто, незалежно від професії. Негаразди на роботі, у родині або стан здоров'я. Усе це позначається на людині. Головне, кажуть, не запускати стрес, а керувати ним. Це може бути і посттравматичний синдром, і це може бути емоціональне вигорання, і це може бути професіональне вигорання. Тобто дуже багато послідствий різних може бути, якщо не вміти управляти стресом. Тому дуже важливо чітко розуміти, как я могу справиться с ним, знать, какие способы профилактики для меня самые эффективные, и чтобы я могла пользоваться этими методами. И тогда любой стресс, практически любой стресс можно побороть. Тому автор книги про стресостійкість Кирило Недря переконаний, його книга стане в пригоді будь-кому, а не тільки поліціянтам. Тут є практичні поради, які використовують. Як це більш типові є до професійної сфери діяльності поліцейського, але багато є матеріалу, який може в принципі стати у нагоді людині будь-якої професії, і власника чи будь-якого віку. Серед порад подолання стресу, прогулянки на свіжому повітрі, зміна діяльності та активний відпочинок. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Сергій Язовських та Володимир Туркулець. Open News, телеканал відкритий. Червень називають місяцем троянд. Ці квіти зараз прикрашають вулиці та парки, двори та присадибні ділянки. Найбільша їхня колекція у ботанічному саду ДНУ. Там одночасно квітнуть понад 140 різновидів троянд. Наша кореспондентка знайшла шанувальників цієї квітки та змогла насолодитися їхнім запахом. Поділиться враженнями у сюжеті. Троянди вважали квітами богині кохання. Пізніше їх ототожнювали з образом Діви Марії, а новим сортам селекціонери почасти давали імена коханих жінок. Зокрема, в Римі навіть величезні плантації закладалися ще в язичні часи. Троянди вирощували, власне, як ефіролійну культуру. Дамаська троянда, гальська троянда, мускусна троянда – всі ці групи були отримані в часи переважно Римської імперії. Зокрема, тисячоплюсткова центіфолія, яку, до речі, використовують в нас. Селекцію троянд займалися в монастирях, квітами прикрашали розкішні маєтки феодали. Центр селекції троянд – це була тривалий час Франції. Саме у Франції вона була поширена і в наш час вже, власне,
Відомі навіть ті сорти тих часів, наприклад, кардинал, рішельє. Зараз ці квіти у парках та скверах, на вулицях та присадибних ділянках, на подвір'ї Владислава Галицького розмаїття квітів. Ромашки, волошки, чорнобривці, є й троянди. Вони тішать хазяїна і багатством кольорів, і насиченістю запахів. Цього року, каже, троянди квітнуть рясно. Однак для квітки дуже важливі полив та догляд. Тому родина чи не щодня дбає про клумби. Все було засіяно. Рози, куста не було видно, просто бутони кругом. Даже не скажу, як вона називається. Більшість подарили друзі, товариші нам на новоселье. Сказали, це бордюрна, вона стелиться вдоль землі. У ботанічному саду Дніпра троянди на будь-який смак. Є квіти зі стійким ароматом, а є зовсім без запаху. Є великі, що мають кілька відтінків, і дрібні, майже не схожі на звичні троянди. Зараз там квітнуть понад 140 різновидів. Переважна більшість з них, кажуть фахівці, китайсько-гібридних сортів. Вони квітнуть протягом усього сезону. Є і троянди з особливим казковим ароматом. Ось фрезі, вона має дуже яскраво насичений розовий, власне, запах. До Дніпровського ботсаду квіти потрапили із Київського національної академії наук та із Софіївського парку, що в Умані. Там, кажуть фахівці, найбільші колекції в країні. Тим не менше, вони не повні. Троянда, розповідають, одна з культур, що має сортів більше, ніж пшениця чи інші зернові. Селекціонери нараховують їх понад 30 тисяч, а дехто й більше. Тому колекціонери цієї квітки завжди в пошуку нових зразків, що з першого погляду вражають і виглядом, і ароматом. Вікторія Корнєва, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Це поки що всі новини на цю годину. Команда «Відкритого» вітає всіх із 25-річчям Конституції. Бажаємо пишатися своєю країною, пам'ятати про свої права і поважати закони. Нехай основний закон забезпечує повноцінне життя і дає рівні можливості для самореалізації кожному. А ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтеся з відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.